Пане спікер, пане прем'єр-міністре, члени уряду, парламенту, лорди, леді та джентльмени. Я звертаюся до усіх людей Сполученого Королівства, до усіх людей Великої Британії, великого народу з великою історією. Я звертаюся до вас як громадянин, як президент, але теж великої країни, з великою мрією і великою боротьбою. Я хочу розказати вам про наші 13 днів. 13 днів війни, міцної війни, яку ми не розпочинали і не хотіли, але ведемо. Тому що не хочемо втратити те, що в нас є, те, що наше. Україну, так само, як ви не хотіли втратити свій острів, коли нацисти готувалися розпочати битву за вашу велику державу, битву за Британію.